Ця ікона – це із Заболотців. На ній була зображена Пресвята Богородиця, від неї стався лише ось лик. А під низом вияснилося, що зображений Спаситель. Доктор філософії з історії, провідний науковий співробітник Нововолинського історичного музею Юрій Валінець каже, завершують реставрацію ікони, яку знайшли на горищі Христовоздвиженської церкви села Заболотці. Суспільне розповідало раніше, що у червні розпочалась робота над відновленням нижнього шару ікони. Під зображенням Почаївської Божої Матері виявили образ Христа Пантократора. Вияснилося, що там зовсім в прекрасному стані збережений Спаситель, цікаво поданий, прекрасна кольорова гама збережена. Остаточно ми відкриємо, законсервуємо і тепер буде зберігатися в нас у фондах Нововолинського історичного музею. Робота над цією іконою доволі складна і кропітка. Вдень під мікроскопом розчищається приблизно дециметр, розповів Суспільному художник-реставратор Артем Погрібний, який працює над образом. Фон визолочений сусальним золотом, воно дуже тонке, а зверху вона була перемальована з такою синьо-зеленою фарбою, доволі такий міцний шар. І там треба контролювати, щоб не зачепити нижній шар. Поруч із іконою Христа Пантократора – ікона «Христос виноградна лоза» із села Гряди, яка мала три шари зображень у різних стилях – 18-го, 19-го та 20-го століть, усі присвячені причастю. Артем Погрібний показує майже завершену роботу і шар ікони 18-го століття із втратами, які необхідно відновити. Родзинка цієї ікони – це те, що на одній дошці було намальовані в різні часи три ікони із подібним сюжетом, але всі в різній стилістиці. Бо оригінальна написана в такому пізньобарочній манері народного творчества, суто волинська така ікона. Також у Нововолинському історичному музеї триває робота над іконою «Таємна вечеря», що є елементом іконостасу 18 століття Низкинецького монастиря. Це чудовий приклад стилю рококо в українському іконописі – перша половина 18 століття, говорить художник-реставратор Артем Погрібний. І на західних землях, і на Прибужжі, ну, мабуть, це єдиний приклад, де зберігся, а може він тільки і був в одному місці, це от в Успенському Низкинецькому монастирі. А це саме рококо, такий от дивний, легкий. Сам сюжет «Тайної вечері» написаний дуже живо. Кожне обличчя має свій характер, свій вираз обличчя. Історик Юрій Валінець розповідає, аби встановити авторство і час написання цієї ікони, він працював у Тернопільському архіві. З метою досліджень зразків іконопису Жовківської іконописної школи, яка діяла на Волині у 18 столітті, експедиції продовжуються. В одному описі 1925 року написано, що це живопис приблизно 200-літньої давності, тобто десь приблизно 1720-х років. Але все одно це не точно, і ми ще продовжуємо і провели експедицію до села Хорів Нового Загорева, де працював Йов Кунзелевич із Жовківської іконописної школи. Тому що ми підозрюємо, що і царські врята, і ікона «Таємної вечері», вони приблизно цього періоду і, можливо, власне, і цього ж авторства, що і іконостас, і вівтар, який знаходиться в Хорові. Історик Юрій Валінець та художник-реставратор Артем Погрібний говорять, на Волині можна зробити ще багато відкриттів, адже старовинних ікон у місцевих церквах зберіглось чимало. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.